хотів стати письменником, а став журналістом. Закінчив Кременчуцький університет по спеціальності видавнича справа та редагування і пішов працювати охоронцем і вантажником. А ще музикант, волонтер і громадський діяч. Як перемогло слово на кінці пера лубенського журналіста Олександра Назарця – далі у нашому випуску. Символом і барометром відкритості суспільства, свободи слова є сьогодні засоби масової інформації. Майже 20 років прагне бути чесним, об'єктивним і некорумпованим журналістом лубенчанин Олександр Назарець. Спочатку хотів стати письменником, якщо чесно. І йшло все до того, тому я поступив у Кременчук на редактора, видавця, думав, може там десь затусуюся в редакторі, а там може якось почну свою творчість реалізовувати. І то вчився в Кременчуці на редактора видавнича справа та редагування. Але 5 років, я не знаю, куди вони пішли і що цей університет мені взагалі дав. Я після другого чи після третього курсу перевівся на заочний і почав працювати. То охоронцем, то грузчиком, вантажником. Ну, не цурався роботи ніякої. В газети, як би так, не брали. Потім якось, уже десь під кінець третього чи четвертого курсу, прийшла наш куратор і каже, хто хоче на літні канікули попрацювати в газеті. Як ото Шуріка, хто там на завод. Тиша, я встаю, кажу, давайте, чому би ні. Свою журналістську діяльність Олександр почав з криміналу. Влаштувався у вісник Кременчука. І це перше, мабуть, був мій досвід у журналістиці. Там якраз тоді дівчина, яка відповідала за кримінал, вона чи в декрет пішла, чи у відпустку, чи, ну я вже не пам'ятаю що. І мені сходу дали вести кримінал, ходити на прес-конференції в поліцію. І тоді це ж я почав зіштовхуватися з тим, що відбувається в Кременчуці. А Кременчук все-таки місто, якщо навіть порівнювати з Лубнами і з тим криміналом, що буває в Лубнах, ну це квіточки. Так, це квіточки. Були настільки жахливі випадки, ну це вже зараз, пропрацювавши багато років в журналістиці, то бували такі самі, бували і жорсткіші. Але це з цього, мабуть, воно почалося, з вісника Кременчука, писав якісь статті, ну, це не було журналістика, як на мене. Ну, я написав, приношу редактору, правильно, неправильно, то каже, ну, таке щось ти там написав, оце тобі все начеркало, йди. Справжня журналістика почалася пізніше. Шлях вказали досвідчені колеги-журналісти. Саме тоді Олександр перетворився з газетного на телевізійного журналіста. Першою подією, яку довелося висвітлювати, була сесія міської ради. Ще як у віснику Кременчука працював, був там у них один журналіст, і всі, оце, де не прийду, всі кажуть, о, це такий журналіст, він постійно ходить, він все знає, він такий взагалі обізнаний, і справжній журналіст. І я на нього завжди дивився, думаю, да, це... От не знаю чого, справжній журналіст. Це ще ми з ним зустрілись після прес-конференції в поліції. Я якось завжди ходив в рубашки, в галстук там. І сіли з ним на перекур. Він каже, ти так не одівайся. Це відштовхує від людей. Одівайся як люди. Я це запам'ятав. І ну, це у мене дрес-код завжди простий. Щоб не виділятися серед натовпу, що ось я, парень, працюю там десь. І тоді я до нього підійшов, кажу, може у вас в автографі, автограф, здається, ця газета називалась, якусь практику, чи може б щось би, ну, спробував себе, щоб трохи розвиватися в журналістиці, бо ну, ніяк, куди не підеш, нікому не треба. Він каже, поїдь на ГОК-ТВ у Комсомольськ, нині Горішні Плавні, їм конче необхідні журналісти. Кажу, так, ну, я не телевізійник, мене на це не вчили, їдь. У тебе все вийде. Поїхав, прийшов, там, здається, Юлія Ахіняна була випускним редактором, і вони кажуть, добре, давай спробуємо. І оце, до речі, згадав, це була сесія міської ради, що вони там звіт за рік розповідали, іди подивишся, послухаєш, напишеш текст. Я ж прийшов, там такий ковер написав тексту, все, що там почув, що спів занотувати. Він каже, ні, не так, треба під телевізійний формат усе переформатовувати, основне. І якось тоді вони мене взяли, і там був лід-редактор,
крім випускного редактора, кожна моя стаття, кожен мій сюжет займав, ну, зазнавав нищівної критики. Я виходив, у мене мій текст, я його переписував по 3-4 рази, перш ніж, ну, це просто був винос мозку. Кожен день це написав текст, і я розумію, Назарець, ко мені. І почалось рознос по повному. І ось тоді, все ж, попри критику, мені казали, що в тебе виходить і, ну, подобається твій стиль, подобається, як ти працюєш. І десь рік я в них пропрацював. Із горішніх Плавнів переїхав до рідних Лубен і прийшов влаштовуватися на місцевий телеканал, де йому одразу відмовили. Кажуть, ні, у нас людей вистачає, так що до побачення. Ну, кажу, ось контакт, а директора тоді не було. Коли вже чекаючи маршрутку, бо тоді вже я не в Лубнах жив, а біля Лубен у селі Губське, коли перетелефонувала мені директор, каже, можна з вами зустрітися, я їй показав відео свої. І з того часу почав, це здається 2011 чи 2012 рік, з того часу я почав працювати у Лубнах. До цього часу Олександр Назарець – журналіст телеканалу «Лубни». Співпрацює з центральними та регіональними телеканалами. Телеканал «Лубни сьогодні» – це новостійний корпункт, який переважно ділиться інформацією у соціальних мережах. Це дає йому незалежність. Я для себе обмежень не відчуваю. Тут я більше завантаженість роботою, що є теми, які б хотілося підіймати, але у мене кожен день по 3, по 4, по 5 сюжетів, і я суто, ну, оце успів доробити, тут уже нахватав нового. Назарець у Лубнах – це відоме ім'я. Сам Олександр журналістику скоріше вважає задоволенням, аніж заробітком. І найбільшим воно є, коли, як кажуть, мурашки по тілу. Так буває, що ти іноді у вирі подій під час зйомки, коли воно все відбувається, тут і зараз, що ти вмикаєш камеру і просто перед тобою відбуваються події, і я відчуваю цей кураж. Кураж не те, що там у мене, ну, зриває дах, і я повністю все відчуваю, контролюю, бачу, і ось це відчуття мені подобається. Олександр Назарець також є головою Лубенського медіаклубу, який сам же започаткував торік. Щороку відбувається Лубний медіаконкурс серед дітей і підлітків на найкращий журналістський доробок – приз 1000 гривень. Має 3 медалі, серед яких 4-та влада – реальна сила. Також має 2 нагороди за волонтерську участь у АТО. Він вірить у силу слова і готовий цілодобово працювати для людей, інформувати їх і допомагати вирішувати їхні проблеми. Тільки разом.